У соцмережах козівчани скаржаться на місцевий цукровий завод. Мовляв, підприємство не має нормального водовідведення і це може призвести до екологічного лиха. Разом з інспекторами з охорони навколишнього природнього середовища Тернопільської області ми побували на цьому заводі. Однак представник товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор» поспішив заспокоїти. Думаю, що екологічної небезпеки тут немає ніякої. Просто сніги розтаяли і стекли в рови, і все. В хід ідуть аргументи. Мовляв, отримали занедбане підприємство, яке протягом двох попередніх років взагалі не працювало. Тож, якщо якісь проблеми і є, намагаємося поетапно усувати їх, переконує головний інженер Володимир Федоришин. З'ясувати правду взялися екологічні інспектори, які відбирають стічні води для лабораторних досліджень. Остаточні висновки обіцяють оприлюднити, як тільки будуть готові результати. Але основну версію цукроварів заперечують. Однозначно, це не є причина того, що розтане сніг, тому що снігу не було великої кількості. Напевно, це пов'язано з виробничою діяльністю і якоюсь ситуацією нестандартною, яка відбулася на підприємстві. Не на камеру козівчани кажуть, підприємство дає робочі місця, але не дотримується вимог природоохоронного законодавства. До слова, контролюючими повноваженнями у нас наділені, зокрема, органи місцевого самоврядування. Треба віддати належне, його представники були з нами максимально відверті. Це щось в них там не так пішло, чи десь забило якийсь канал, не готовий сказати вам точно, що там було. Ми виїжджали, просто бачили, і вони ліквідували цю поломку, і зараз процес працює так, як має бути. Кожен в свій захист говорить то, що хоче говорити. А було в них мало таке місце, але воно вже все виправлене. І вони пообіцяли, що більше таких технічних неполадок у них не виникне. Результати лабораторних досліджень ми повідомимо вам у наступних випусках. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.